Дніпровському метрополітену необхідні нові кадри. Наразі для обслуговування 6 діючих станцій підприємству не вистачає близько 60 людей. Це інженери, технологи, конструктори, машиністи, слюсарі, токарі, спеціалісти служби руху. На роботу запрошують не тільки висококваліфікованих працівників, а й молодих фахівців, які готові навчатися у технічній школі метрополітену. Штат підприємства на сьогодні налічує 800 людей. Його планують збільшити ще на 250 у зв'язку з будівництвом нових станцій. Середня заробітна плата робітників – більше 9 тисяч гривень, а їхній середній вік – 49 років. Молоді спеціалісти, яких випускають, будуть оплачені їхній труд в залежності від тої кваліфікації, яка в них присутствує на даний момент. Але в їхніх руках существуют все возможности для повышения своих квалификаций, набора опытов, которые, конечно же, будет тоже дополнительно оплачиваться.